Вчора геодезисти за допомогою спеціальної техніки на глибині 15 метрів взяли проби ґрунтів. Наша сторона, тобто, дає характеристики ґрунтів для розрахунку фундаменту і подальших проєктних робіт, і в підсумку будівельних. Робота геодезистів триватиме 3 тижні. Припустимо, процес польових робіт, так званих, вони займуть 2 дні, скажімо. Потім йде процес лабораторних робіт, визначення фізико-механічних характеристик ґрунтів – це близько тижня, 10 днів. І потім вже проводяться камеральні роботи, тобто які включать в себе обробку цих даних всіх і складання звіту – це теж близько тижня. Коли будуть відомі результати дослідження, геодезистів, проєктувальники розпочнуть роботу над проєктом реконструкції Соборної площі. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.